Житель села Калашники Мачухівської громади Іван Матяш вимірює рівень води в колодязі. Для цього на гайковий ключ намотує мотузку. Оце скільки води в колодязі? Годів 20 назад, але мені хто сказав, що немає води, такого не може бути. Цю криницю Іван Матяш обладнав 30 років тому. Її глибина 11 метрів. Раніше було, що можна було нахилитись і набрати з погріба води. А зараз немає. Це вже 2-3 роки під осінь немає води взагалі. То хоч була появлялася весною, поки дощі були та це. А зараз немає ні осінню, ні зимою, ні літом. То машиною привезу в бочках, то до сусідів піду наберу, як у них ще трохи там є. А так, щоб ні постирати, коротше, ні худобу напоїти. Без води це як без рук. До Калашниківського старостинського округу належить 9 сіл, населених пунктів. Проблеми з водою в кожному населеному пункті, особливо у Клименках, Калашниках, Сердюках. Населення становить станом на сьогодні 1164 особи, це ті, що зареєстровані. Зникає вода у колодязях жителів 5 сіл громади. Чому саме це відбувається, не досліджували, каже начальник відділу житлово-комунального господарства. Аби забезпечити водопостачання, вирішили створити комунальні свердловини у Мачухах та Калашниках. Це тому, що у цих селах найбільше жителів, каже Валентин Герасименко. В Калашниках виконання роботи майже на повну глибину 200 метрів. Залишилися роботи з опускання труби, встановлення водонапірної вежі і закінчення загальнобудівельних робіт, обшивки, огорожі по санітарно-захисній зоні. В селі Мачухи дані роботи також ведуться активно. На сьогоднішній день точно така встановлена вишка і порядка 100 метрів вже виконано будівництво цієї мережі. В майбутньому ми хочемо скважину, щоб нею користуватися. 2 роки назад почала пропадати в нас вода. Ми почистили колодязь. Все одно на 2 хазяїна точно не вистачає нам води через дорогу. Сусіди живуть, то нема в них води. Вони 3 дні ходять у нас воду, а це зараз беруть. На створення системи централізованого водопостачання потрібно 8 мільйонів 480 тисяч гривень. Із них 1 мільйон на будівництво водопроводу. А решта грошей саме на буріння свердловин, каже голова громади Валерій Білокінь. Спільно із обласним бюджетом, це 50 на 50 по будівництву, ми вже будуємо 2 нових скважини. Крім того, за цим проєктом ми ще будемо працювати над будівництвом мережі водопостачання. Від цих скважин будуть тягнутися комунікації вартістю по 500 тисяч. За словами голови, роботи планують завершити до кінця року. До централізованого водопостачання мають під'єднати 200 дворів, а решту – 2022-го. Валерія Рибалка та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.